Стефанія знову звучала на центральній площі Калуша. Цього разу особисто з вуст лідера гурту «Калуш Оркестра» Олега Псюка. Переможець Євробачення 2022 зустрівся з юними фанатами і презентував спільний проєкт з фондом Сергія Притули. Як все відбувалося, бачила і розкаже Оксана Лісовська. Калуш! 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 Так дітвора зустрічає свого героя. Переможця Євробачення 2022, лідера гурту «Калуш Оркестра». Калушани вболівали, пишаються і радіють. А Олег Псюк і зараз є частиною рідного міста, як підкреслив міський голова, вручаючи пам'ятні подарунки. Інтерес світу до Калуша помітно зріс. Але навіть не це головне. Я вважаю, що це одна з наших перших перемог перед найбільшою перемогою, тому що ми показали цілому світу, яка українська нація, яка нація вона об'єдна і підтримує практично вся Європа. Тому що так, пісня вона хіт, але все-таки підтримка Європи вона показала, що дійсно це реальна підтримка. І те, що він виступив на підтримці Азовсталі, ну це набагато більша перемога, ніж перемога на Євробачені. Тобто людина не побоялася дискваліфікації. І після цього у Калуш дуже багато приїжджають, навіть фотографуються на знаки перед Калуш. Ну, місто стало дуже популярним. Подальші кроки до нашої найбільшої перемоги учасники гурту «Калуш Оркестра» планують у співпраці з фондом Сергія Притули. Ми дуже хочемо підтримати взагалі наших солдат, воїнів, чим тільки можемо. Тому, якщо ви слідкуєте за новинами, ми цей кубок будемо продавати. І всі кошти виручені ми відправимо на ЗСУ, на потреби армії. Тому скоро ми з Сергієм Притулою виставляємо лот. Всі новини слідкуйте в інстаграмі Калуша. Завдяки виступу Калуш Оркестра я зміг наколядувати під час цього ефіру 5,5 мільйонів гривень, які всі останні копійки пішли на ЗСУ. Завтра, до речі, з Олегом теж говорив, якраз буду перевіряти, як виробляються баги для наших військових. І тому для мене то є велика честь, що Олег обрав саме наш фонд для того, щоб ми правильно розпорядилися призовою базою на розіграш. І ми будемо до цього розіграшу залучати не тільки всю Україну, але й всю Європу, всіх єврофанів, всіх прихильників конкурсу, для того, щоб масштабувати збір коштів для наших захисників. Ці діти повинні жити в квітучій вільній Україні. Діти, які так дзвінко співають та щиро танцюють. Талановиті українські діти.